новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Неспокійний ранок на Нікопольщині. Росіяни вдарили по райцентру та Марганецькій громаді дронами камікадзе. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки окупантів пошкоджена інфраструктура та понівечений легковик. Обійшлося без постраждалих. Після перемовин про вступ в Європейський Союз Україна буде за 3 кроки від повноправного членства. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Зокрема, за його словами, наша держава має отримати висновок комісії про завершення переговорів і досягнення відповідності критеріям. Після цього рішення про підписання угоди, а також затвердження договору парламентами держав-членів ЄС. Кожен кластер, там 6 кластерів, кожен кластер буде окремо відкриватися, закриватися. Це вже будуть фахівці, кожен у відповідно в своїй галузі працювати над тим, щоб приводити законодавство України в відповідність до стандартів ЄС по кожному блоку. Приборкувачі бурі. Київський фільммейкер Євген Брукс зняв стрічку про дніпровських захисників, а саме воїнів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбуці. На кінопоказі побували 4 військових. Хлопці залишили свої підписи на прапорі України та побажали організаторам і відвідувачам миру і спокою у домівках. Вони вчилися з кінологами дресирувати собак, влаштовували магію з фокусником та малювали разом із психологами. В одній зі шкіл Дніпра для дітей загиблих захисників провели івент, аби подарувати малечі позитивні емоції. Історії сімей та враження від зустрічі зібрала моя колега Альбіна Гриненко. Деталі дивіться у матеріалі. Граються з пухнастими. Вчаться фокусів та отримують лише позитивні емоції. Що тобі найбільше сподобалося? Такий івент для дітей загиблих воїнів організовує одна зі шкіл Дніпра. У захваті від розваг Діана. Ділиться, найбільше сподобалися цуценята. Я б заїду захотілася на маленьку собачку. Просто щоб обіймати. Мати Діани Ольга запевняє, такі івенти необхідні для дітей, аби морально підтримати їх. Це крутий захід для підтримки дітей, які втратили батька на війні. Це дає розрядку мозгів. І дитина тоді почуває себе дуже класно, в неї з'являються нові інтереси, тому що воно ніколи не переболить, та біль, яка в нас в серці. Поговорити з людьми, які теж переживають це, інколи потрібно. Ольга каже, впоратися з болем у серці не в змозі, бо втратила найцінніше – коханого. Свого чоловіка Сергія жінка згадує зі сльозами на очах. Каже, він пішов на захист країни з початку Великої війни. Згодом отримав тяжку травму на коліні, розрив меніска, пройшов тривалу реабілітацію та попри це повернувся на фронт і став командиром БПЛА. 5 березня він надіслав своє останнє відео. Повної бойової готовності. Так, Китя. За кілька годин після зйомки цього відео у бліндаж захисника прилетів російський снаряд. Сергій загинув. Чоловік у мене був саме найкращий. Він дуже хотів перемогти і він робив все для цього. Тільки з десяток сімей, чиї рідні були у лавах 128-ї бригади тероборони, прийшли на івент. Усі вони втратили своїх героїв на фронті. Тому військовослужбовці кажуть, підтримка дітей має бути систематичною, бо... Це все покращить майбутнє нашої країни. Тобто одна частина майбутнього, вона захищається на лінії фронту дуже важкими зусиллями. Але інша частина майбутнього нашої країни – це діти. Були і родини захисників Маріуполя. Ще задовго до початку російсько-української війни разом служили Євгенія та Сергій. Утім, у 2022 році жінка втратила чоловіка. Її коханий загинув на Азовсталі. Нині вона залишилася з 3 доньками. Тому запевняє, такі активності для дітей необхідні. Така зміна обстановки в нашому сучасному житті зараз. І це дуже важливо, щоб
їм допомагали. Ось цього дітям не вистачає, щоб була зміна обстановки. На зустрічі з матерями та дітьми працювали психологи. Вони допомагали адаптуватися та хоча б на мить впоратися зі своїм болем. Під час війни, як дорослі, так і діти дуже складно справляються зі своїми емоціями. Дітям це дається складніше. За допомогою арт-терапії, малювання або ліплення дитина може знизити рівень стресу, і вони вивільняють те, що, можливо, десь заховане, те, що вони не можуть проговорити словами, як дорослий. Загалом на івенті було 22 дитини. Організатори підготували для них чимало активностей. Малеча грала у бадмінтон, малювала, а ще… Ми запросили до нас кінологів, запросили фокусника, та також наші вчителі підготували творчі завдання для дітей, щоб вони могли свої емоції виплеснути кудись. Ми вирішили підтримати дітей наших полеглих військових, тому вже такий другий захід саме для них ми організуємо сьогодні. І на цьому волонтери не зупиняються. Планують влаштовувати такі зустрічі для малечі і надалі. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Тримання під вартою без права внесення застави на 60 діб. Такий запобіжний захід суд обрав матері з Кривого Рогу, яку підозрюють у вбивстві власної доньки. Про це повідомляє управління Нацполіції Дніпропетровщини. Тим часом у соцмережах користувачі опублікували відео із зали засідання. На ньому жінка плаче та говорить, що любила дитину. Будь ласка, не наближайтеся. Схема стара як світ, але досі завдає шкоди людям. У Вільногірську викрили 34-річного шахрая, який виманював кошти. Про це інформує управління Нацполіції Дніпропетровщини. За даними правоохоронців, аферист знайшов сім-картку, отримав доступ до чужого акаунта та просив з нього грошей у борг. Потерпіла перерахувала необхідну суму та пізніше зрозуміла – її ошукали. Нині ділку вже повідомили про підозру. А у Дніпрі затримали чоловіка, який хотів підзаробити на війні. Запроданець зливав у ворожий чат-бот геолокації ЗСУ. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Там кажуть, зрадником виявився 36-річний місцевий блогер. Він також записував стріми, в яких підтримував росіян і закликав захопити владу у нашій державі. Нині чоловік під вартою. Йому загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Квітами та відзнаками. Так, у місті нагородили працівників Дніпроводоканалу. Бо цьогоріч підприємство відзначає 155-ту річницю з дня заснування. Про це інформують у мерії. І додають, загалом нині працює понад 2600 фахівців цієї сфери. Вони відповідають за обслуговування водопровідних і каналізаційних мереж, а ще підготовку питної, усунення аварій та наслідків російських атак. Ніколи не було думки уїхати. Тому працюємо, подаємо воду, контролюємо якість води, і ми цим пишаємось. Це ті люди, яким ми винні зараз в тому, що без них не працювала б вся система міського господарства. Ці люди, які працюють, вже є у нас в родовині Насті на міському водоканалі, і люди, які прийшли під час повномасштабної війни працювати. Вибороли командне срібло та ще три медалі. Такі результати на чемпіонаті України з настільного тенісу здобули міні-кадети з Дніпра. Йдеться про Марка Вороного, Івана Дарміна та Макара Рукавишникова. Повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фіналі змагань наші спортсмени поступилися першістю опонентами з Києва і відіграли з рахунком 2-3. Дніпрянка Софія Науменко стала чемпіонкою Європи з вітрильного спорту. Дівчина відзначилася у класі яхт РС Аеро 6, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання приймала Франція. У них взяла участь 131 команда з 14 країн світу.
А атлети з Дніпра Дмитро Вишиванов і Максим Теличко вибороли 6 медалей на турнірі зі стрибків у воду, який проходив в Австрії, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, також організатори нагородили Дмитра за найкращий стрибок змагань серед чоловіків. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.